Всім привіт! З вами знову Наталя Тяжола та моя дочка Поліна Тяжола. І це 9-й день нашого челенджу для батьків та дітей, де ми тренуємося разом з вами. Отож, поїхали! І наша перша вправа. Для того, щоб її виконати, потрібно виставити долоню чітко під плечем. Стопи у нас на ширині плечей. Нам потрібно відстрибнути в планку і застрибнути. Відстрибнути і застрибнути. Стрибай. Стрибай, стрибай. Так, і застрибнули. Стоп. Дуже важливо під час застрибування опускатися повністю на всю стопу і ні в якому разі не фіксувати стрибок тільки на носочку. Давай. І відстрибнули, застрибнули. Молодець. І ще раз. Достатньо. Угу. Піднімаємося. Потрібно виконувати 10-15 таких застрибувань. Наступна вправа – будуть присідання. Але присідання не звичайні, а ще й з вистрибуванням і всплеском один до одного. Стаємо обличчям один до одного, стопи виставляємо на ширині плечей, носочки чуть-чуть нарізно, спинку тримаємо рівненько, лопатки відводимо назад, і ми робимо присідання і всплеск. Присіли і всплеск. Присіли і всплеск. Чітко на п'яточку присідаємо, всплеск. І ще. І вдихнули, і видихнули. І вдихнули, і видихнули. Потрібно виконувати 10-15 таких повторень, так як вправа є не зовсім складною. Для наступної вправи ми опускаємося в планку. Краще підкласти під долоні щось м'яке, тому що ми будемо опускатися на лікті і може бути досить незручно. Виставляємо долоню чітко під плечем, виходимо в планку. Ноги виставляємо трішечки ширше ширини плечей. Це буде зручно для того, щоб утримати ідеальний баланс. Опускаємося на лікоть однієї руки, опускаємося на лікоть іншої. Піднімаємося і так міняємо нашу позицію. Роби, роби, роби. Для того, щоб правильно виконати цю вправу, потрібно максимально зафіксувати м'язи кору, для того, щоб наша планочка була рівненька і по мінімуму перекручувалася під час опускання і під час піднімання. Потрібно робити 15-10 змін такого положення. Яким чином ми рахуємо? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Достатньо. І це був 9-й день нашого челенджу, де ми тренуємося разом зі своїми дітками. Для того, щоб переглянути відео наших тренувань, достатньо зайти на сторінку UA Тернопіль або на мій інстаграм-профіль, де розміщені будуть всі ці відео. Посилання ми залишаємо внизу. Дуже дякуємо, що ви були з нами. І всім па-па, до нових зустрічей!